Вже за традицією, напередодні Дня захисника України майбутні правоохоронці та військовослужбовці складають присягу. Так клятву на вірність Україні сьогодні у Дніпрі давали молоді ліцеїсти та студенти Університету внутрішніх справ. Обітниці майбутніх захисників слухала Ірина Кузьміна. З півсотні юнаків та дівчат у формі зібрались біля обласної держадміністрації. Тут майбутні поліцейські присягають на вірність українському народові. Ви присягаєте батьківщині, ви присягаєте собі в першу чергу, да, служити, боронити всі ті цінності добрі, мирні, які на вас покладає держава і всі люди. В майбутньому правоохоронці, а нині ще студенти першого курсу Університету внутрішніх справ. Хлопці та дівчата запевняють, готові нести відповідальність за громадський порядок та безпеку на вулицях українських міст. З раннього дитинства мене навчили, що поліція – це не тільки орган, який заарештовує злочинців та працює з криміналом, а це орган, який навчає людей дотримуватись закону. Мужність, сміливість та бойовий дух – справжні чоловічі якості виховуватимуть в учнів ліцею митно-податкової справи з посиленою військовою підготовкою. Вони через 2 роки будуть випускниками і можуть і будуть вже підготовлені для того, щоб зв'язати своє життя або з військовою службою, або зі службою у органах правопорядка. Цьогоріч клятву Україні дають 120 першокурсників. Для порівняння, торік їх було 100. Хлопці розуміють, що бути військовим – це нормально, бути військовим – це престижно. Ну і, по-перше, це бути чоловіком. Тому в нас зростає кількість ліцеїстів, які до нас вступають. Нинішній рік для закладу ювілейний. Сьогодні першу в житті клятву дає 10-й набір лицеїстів. Бути відкритим і відданим народові України. Клянусь! Клянусь! Ірина Кузьміна, Володимир Позняк. Новини на Д1.